Два роки тому, ввечері 23 лютого, ми безпідставно думали, що війна далеко від нашого дому, десь там, на Донбасі, і нас вона не зачіпає. Та ранок 24 лютого 2022 року змінив усе. Війна раптово увірвалася в українські міста і села, сіючи смерть та руїни. На шляху окупаційної російської армії стали українські воїни, професійні військові, добровольці, територіальна оборона. Про миколаївські бригади у складі Сил оборони України, спецпроєкт Українського радіо «Миколаїв», загартовані боями та сонцем. Кожної останньої п'ятниці місяця слухайте про тих, хто боронить право українців бути. Ті, хто кує перемогу в горнилі війни. Ті, для кого честь і відвага – не просто слова. Ті, хто жертвує собою заради України. Заряджаю. Постріл! Загартовані боями та сонцем. Виводили кожну камеру на построєння і там вже здівалися, як хотіли, коридор. Ми стояли всю дорогу, з 6 ранки підйом, і з 6 до 10 вечора ти все время стоїш. Не дозволяли не сідати, не лягати. Ні. І ще як наказання було, заставляли всю камеру рахувати всю ніч. Перший, другий, третій, четвертий. І так всю ніч по колу. У нас там було 4 чоловіка, і всю ніч по колу ти рахуєш, не дозволяли спати. Годували так, щоб тільки не вмер. Били часто? Так. Постійно? Постійно. Утром перевірка і вечором. І там тільки думаєш, щоб прилетить сьогодні тобі чи не прилетить. Ну так, на протягом 3 місяців то кожен день. Потім вже трохи поменше. Там постійно ви фашисти, ви нацисти. Дуже тяжко. Підтримували один одного якось? Так, звісно. Підтримали, бо в такій обстановці дуже тяжко витримати це все. Десять місяців російського полону Іван Панкін згадує як страшний сон. Півроку реабілітації, підтримка родини, друзів, знайомих і незнайомих людей дали свої результати. Іван знову повернувся на військову службу. Тепер він не морпіх 36-ї бригади, як було до полону, а військовослужбовець 123-ї бригади тероборони. В кінці літа я вже взяв відношення, вже не міг їздити по лікарням. Я взяв відношення до 123-ї бригади ТРО. Заступали на острова і несли службу на острові. До Нового року я був там. Зараз нас тут трохи біля Миколаєва ми стоїмо. В Херсонській області, ну, ближче до Миколаєва. Ну, це теж ненадовго. До 24 лютого 2022 року Іван Панкін не був на військовій службі, працював на різних миколаївських підприємствах, як і більшість українців, не надто серйозно поставився до війни на Донбасі у 2014 році. Та 24 лютого 2022 року не сумнівався ні хвилини. Того ж дня вже був в ТЦК і сам попросився у морпіхи в 36-ту бригаду. Каже, з дитинства захоплювався морськими піхотинцями, вважав їх чи не супергероями. Та реалії війни виявились далекими від його уявлень. Іван згадує. Мені сказали, що приходь наступного дня, буде автобус. Точно не казали, куди, що їду. І 26 лютого я попав у Маріуполь. Ми тільки туди приїхали вечором. Це одразу авіаудар, паніка, все горить. Там приїхали на ППД наше, а там техніка вже палає, у всіх паніка. Нас бомбосховище завели, ми там переночували. І під ранок нас вже повезли в Маріуполь на завод Ілліча. Було страшно, звісно. Перші вибухи, так? Так. Так, а потім там неділя пройшла, другий тиждень, все, ну, вже нормально. Вже адаптувалися. Адаптувалися, вже виїжджали по Маріуполю, їздили. Командир казав туди поїхати. Завдання. Вже не було такого страху. Які в основному завдання виконували? Так як я не професійний військовий, то мене там поїхати завести хлопців на позиції, забрати, поїхати
за продуктами, відремонтувати там якийсь автомобіль. Таке. А потім, вже, коли вже ми вже прямо в заводі були, то вже їздили на позиції, вже не, виходу не було. Ми вже були в кільці там. Потрапив в оточення на заводі Ілліча у Маріуполі і чоловік Ірини Сустретової Віталі. Жінка до цього часу чекає коханого з полону. Що чоловік живий, Ірина дізналася 31 грудня 2022 року від побратима Віталія, який тоді повернувся з полону. Це була перша звістка про долю коханого. І тільки влітку 2023 року Ірина отримала офіційне підтвердження від Червоного Хреста, що її чоловік перебуває в російському СІЗО в Тверській області. Через умови тримання стан здоров'я Валентина погіршується. Зокрема, прогресує гангрена обох ніг. Жінка каже, звертається до усіх можливих установ, аби прискорити повернення чоловіка додому. Їхала я до пана Лубінця на зустріч. Я знала, що буде там Червоний Хрест. І тому я хотіла насамперед у них запитати, що вони роблять. Знаючи з червня місяця 23-го року, що у мого чоловіка почалася гангрена ніг, з нашого батальйону вже привезли нам 200 хлопців, які були в поляні і які були живі. Але ми їх вже поховали. Було Широкіно, була Сартана, і потім був завод Ілліча. Як потім я дізналася, що хлопці пили воду з батарей, навіть собак їли. Не знаю, як це вони витримали це все, але коли 25 березня чоловік мені дзвонив, в нього навіть думки не було, що він потрапив в полон. Він каже, ми стоїмо і будемо тут стояти. Але, наскільки я знаю, їх 4 дні брали в полон. 4 дні їх викурювали, їх не могли взяти в полон, вони відбивалися до останнього патрона. І у нього 11 квітня день народження. І ми домовилися, що він на день народження мені позвонить. Але він не позвонив. Він не позвонив, і я знову почала його шукати. Ірина переглядала російські інформаційні ресурси, де викладали фото, відео українських полонених. На одній з фотографій впізнала Віталія. Це перше, де я побачила свого чоловіка, що він живий. Що він дійсно в тому пеклі стався живий. І ось я побачила, що в нього з ногою. Коли вже хлопці звільнені почали дзвонити, то вони казали, що він дуже довго приховував, що в нього рана на нозі. Тому що це використовувала як, знаєте, як катування. Вони били по тим місцям, де були поранення, де були рани в наших хлопців. Вони могли туди приставити шокери. І він дуже довго приховував це. Катування струмом – це звична практика росіян, каже Іван Панкін, як і тактика ворога на полі бою. Все просто старається з лиця землі, щоб тільки нас там вибить з якоїсь позиції. Бо виходиш з бункера і тут вже бачиш, що біля тебе вже одна розруха, вже все розібрано на кирпичі до фундаменту. Бомбардували Маріуполь безперервно, згадує Іван. За день на місто бувало скидали до 100 авіабомб. Чим могли, українські військові допомагали цивільним. Командир нам сказав поїхати на їхній центральний ринок, відкривати контейнери і подоставати оттуда всю їжу і завезти на драмтеатр, каже, там 1500 людей, завезти туди харчі, бо людям нема що їсти. Тобто ви ділилися своїми продуктами? Так. З місцевими? Так. Коли вже почали вже прямо в місто заходить, то людей ми на завод бомбосховища попривозили до себе. Там теж було не сильно безпечно, ну, все одно хоч під землею, ну. Якась защита є. Коли вже нас почали зажимати, то вже людей сказали, щоб виходили. Зеленими коридорами якось виходили. Там сарафанне радіо працювало, що там десь там випускають, там. То якось там трохи люди виходили. А ви були в драмтеатрі, завозили туди так, продукти? Так, був. І там дійсно було багато людей? Там повний драмтеатр. Там було людей дуже багато.
перебував у Маріуполі у той час зі своїм підрозділом і морський піхотинець Владислав. Батьки хлопця Марина та Олександр кажуть, син ніколи не розповідав, що насправді відбувалося в місті. Владислав потрапив у полон у Маріуполі 12 квітня 2022 року. Більше 2 років батьки жодного разу не чули голос сина. Дізналася від чоловіка, що допомагали в Маріуполі нашим жінкам і дітям, як вони їх забирали до себе в комбінат завод Ілліча. І він попав під обстріл і осколками йому поранило лице. Це я вже дізналася, як вже синочок був у полоні. Він каже, пап, ми тут приймаємо рішення, каже, у нас були прориви, каже, сильно багато потерь, сильно хлопців багато полягло, і ми, каже, тут сидимо, приймаємо рішення, що нам робити далі. Обіцяв, що позвони до мене, ну так більше вже дзвінка не було. Було 8 часов ранку, сказав, він наче прощався зі мною, казав, мама, я тебе сильно люблю, тебе, малу, тата, і все, і більше я до сих пір я не чую його голосу. Я як побачила це відео, мене така паніка була. Я не знала, де мені бігти, куди мені дзвонити, що мені робити. Він самий перший ішов по відео. Російські канали викинули, і він самий перший ішов. Моя дитина. Оце я дізналася, що він тоді в полоні. Лягаю, думаю, встаю, думаю, дорогою, думаю, їду за тим, розговорю, їду. Хотілося хоча б, хоч одним мозком подивитися, як він там. У Росії знаходиться моя дитина. Дуже їх там катують, дуже катують наших хлопчиків рідненьких. Інформацію про своїх рідних родини військовополонених збирають по крупицях. Щоразу з надією шукають знайомі імена, прізвища в списках на обмін. Росія ж спеціально затримує процес обмінів полоненими, аби створити напругу в українському суспільстві. Адже ця тема дуже чутлива. Кожна історія тих, хто чекає, пронизана болем і вірою, що рідна людина обов'язково повернеться. На це сподівається і Єлизавета, чоловік якої Сергій теж був у Маріуполі і теж потрапив у полон. Самій Єлизаветі з дітьми довелося вибиратися з окупованого російськими військовими села. Жінка згадує. Ще такий зв'язок був, і то це було так пару смс. Все добре, бо він нічого поганого не говорив. Хоча новини я ще тоді ми читали, що в Маріуполі відбувалося. А потім просто вже в мене розрядився телефон, вже зв'язку не було взагалі. Я ж не казала, що ми в окупації. Йому там і так не солодко. Дітей ховала під низ машини, накривала з собою, молитву читала. Виїхали. Ми їхали ще через Херсон. У нас був підірваний мост, нас не було, там все було заміновано. І ми вичекали момент. Коли були обстріли, ми просто вже знали, коли вони там, якщо вони стріляють, значить їх тут поблизу немає, бо там є дороги, деякі виїзди. І це якраз одна була дорога до Херсону, яка не була замінована, і вони нею теж їздили постійно. Через неї йшли колони до 1800 одиниць. І ми через Херсон, там тими шляхами, тропами виїжджали. До Сергія батько, то він мені вже почав скидати там відео, дивись, ось виклали. Вони сперечалися, де Сергій. Бо там дуже були такі схожі на обличчя. Я коли виїхала з окупації, я зразу сказала, ось Сергій, ось мій Сергій. Андрій зателефонував, він вивчив мій номер телефону, він був з Сергієм. І він мені зателефонував, сказав, що Сергій, все добре, що він живий, що він нас любить. Я своїй доньки, коли вона мені кожен вечір питає, я кажу, ще трішечки. Ось, ще трішечки. Да, я хочу не так свою мрію, я хочу мрію дітей. Вони сумують за тату. Не одна іграшка, ні кошти не замінять цього. Нічого не знали про долю свого сина і батьки Івана Панкіна. Чоловік каже, що до останнього сподівалися з побратимами вирватися з оточення. Що це було 2 окремих кільця – Азовсталь і завод Ілліча. Командир нам сказав, є різні шляхи, як по ним виходить. З Маріуполя на Запоріжжя пробувати прорватися. Сказав, що треба 70 км проїхати або пройти, як нас вийде. З Ілліча на Азовсталь теж треба було проїхати через це місто. І теж пробиватися з боями? Так. Всі зразу в один день почали робити прорив. Одні на Запоріжжя, другі на Азовсталь. 2 машини ми, я з побратимами, почали обварювати металом,
який був на заводі, щоб там хоч якось захиститися. Два Урали, які не броньовані. Їх обварили, ці дві машини. І ночі почали рух з заводу напрямку Запоріжжя. Дві машини – це з нашого підрозділу. А так техніки і підрозділів, і людей було дуже багато, які виходили з селища. Куди вам вдалося дійти? Ну, ми вийшли за завод. Приїхали і ще трохи там підприємство якесь було. Ми приїхали, один Урал у нас перевернувся і ще при виїзді з заводу. На другому ми доїхали до блокпоста, почався обстріл. Ми теж на цьому Уралі чуть не перевернулися, ну повипадали всі з кузова, завинили кругову оборону, і на цьому командир сказав, що це нема смислу. Летіло у нас все подряд, тож і кулемети, і РПГ, всю. То він далі, каже, іти далі, це було просто самогубство. Так, ми завели цей Урал, який з'їхав в кувет. Виїхали, загрузились хлопці, деякі попробували піти пішком. Ми сіли опять в Урал, і все, так далі, блін. Відразу трьох близьких людей чекає з полону Лілія з Нового Бугу на Миколаївщині. Батька, чоловіка і брата. Коли ми вже дізналися про полон, коли почали хлопців виставляти у себе на каналах, то я дізналася такий момент, що мій чоловік врятував батька. Був прильот, прилетіло в позицію, батька накрило, прикопало, присипало землею, контузило, і мій чоловік руками його відкопав, дістав, витягнув. І на момент оточення батько був без свідомості, тобто він не розумів, що вони вже потрапили в полон. Це все ми збираємо по крупицях зі слів побратимів, когось уже звільненого з полону. Я собі дала таку спочатку, знаєте, як установку, що я не буду плакати. І я не дозволяю це робити дома нікому. Хоча мені дуже хочеться. А я кажу, мам, давай будемо плакати тоді, коли хлопці будуть вдома. Цю хвилюючу мить, коли ти розумієш, що нарешті вдома, дуже добре пам'ятає Іван Панкін. Довгоочікувана звістка застала його в СІЗО у в'язні Смоленської області. Розповідає, як відбувався обмін. Вночі підняли, сказали, збирай речі на вихід. І коли мене повели вже там в другий корпус, в підвал, почали давати речі, я вже зрозумів, що вже буде обмін. Спочатку ще не вірилось, що, що буде обмін. Може, думав, перевозять кудись. Ну, потім, коли вже відвезли автобусом до кордону, теж зрозумів, що буде обмін. Коли вже побачив Україну. Вас там зустрічали? Так, дуже гарно зустрічали, з прапорами. Ну, дуже багато було народу. Для кожного це дуже хвилююча мить. Ті, хто повертається з полону, саме коли ти розумієш, що ти вдома. Так. І що ти вільний. Так, так. Я навіть двоє суток не міг спати. Так, хвилювання таке, що не вірила, що вже вдома. Кому першому зателефонували? Мамі. Почули її голос? Так. Вона ваша? Так. Плакали? Звісно. Почути в телефоні такий знайомий і рідний голос. Цього бажають і рідні, і самі полонені. Як каже Іван Панкін, невідомість дуже сильно б'є по нервах. В полоні росіяни намагаються насамперед психологічно зламати українських воїнів. Що для вас, скажімо так, найстрашніше в цій війні? Саме страшніше? Те, що ще хлопці сидять в полоні. Їх не обміняли, як вони там, бо сидять вони там не за що, знущаються теж не за що. А що ви могли сказати своїм побратимам, які зараз іще в полоні? Щоб тримались, не падали духом, що колись це все-таки закінчиться і всі повернуться додому. Щоб підтримати українських військовополонених у Миколаєві, як і в інших містах України, щонеділі відбуваються акції нагадування. Я не тільки за свого чоловіка йду на ці акції. Да, я хочу його повернути, бо це рідна людина. Але я хочу так, щоб всі хлопці наші повернулися з того пекла. Авторка програми Оксана Хмільова, монтаж Наталя Квашенко. У програмі використані інтерв'ю кореспондентів Суспільного з родинами військовополонених.